Брати головуючого секретаря численної лічильної комісії. Так, на сьогоднішній момент прошу про обрання головуючого секретаря та членів лічильної комісії. Я рекомендую про необхідність обрання головуючого даного громадського слухання та запропонував кандидатуру Івашкової Світлани Захарівни. Будуть інші пропозиції на голову громадських слухань? Так, інших пропозицій щодо кандидатури головуючого громадських слухань не надходило. Прошу, так, далі. Ухвалили, так, далі. Секундочку. Прошу. У кого? Голова лічильної комісії обирає сама комісія через протокол. Вибираються члени лічильної комісії, а вони на своєму засіданні виберуть собі голову і секретаря. Добре. А ви вже голову пропонуєте? Ми пропонуємо голову. Ми пропонуємо голову. Давайте без високо. Так давайте все по Я ж не кажу. По закону. По закону ми обираємо головуючого громадських слухань. Правильний закон. Погано знаєте закон. Окей. Ще раз. Шановна громада, якщо немає других пропозицій по головуючому громадських слухань, прошу проголосувати. Шановна громада, прошу проголосувати за головуючого. Голосують лише ті, що мають місцеві. Більше ніхто, дякую. 28. Будь ласка, візьміть наші жителі, люди, які мають минуле. Жителів немає бумажки, візьміть, будьте добрі. Ухвалили обрати голову громадських слухань Івашкової Світлану Захарівну. Слідуюче питання. Про необхідність обрання секретаря даного громадського слухання я пропоную кандидатуру Кондура Еріку Миколаївну. Будуть інші зауваження? Прошу ще раз проголосувати за секретаря громадських слухань. Прошу голосувати. Вище бумажки, будь ласка. Ухвалили обрати секретарем громадських слухань Кондура Еріку Миколаївну. Про необхідність обрання членів лічильної комісії громадського слухання. Я пропоную кількість склад лічильної комісії у складі 3 осіб. Я пропоную, умовно кажучи, хто має бажання бути у лічильній комісії з ініціативою. Тоді прошу, ворожильник продан. Прошу. Що ворожильник продан? Може через Народа беріть, з народа потім буде. Депутати туди взагалі немає. Я повім тільки. Ті депутати вже подали все, що не могли. Шановні, хто може? Давайте. Пропонуйте 3. Я пропоную тоді Пейк, Сергій. Хто ще? Боклах Анатолій. Юра буде. І третій хто? Боклах Анатолій. Де є Боклах Анатолій? Він не має руку. Прошу. Яка жінка навіть? Хто третій? Жінка хто? Віка. Я предлагаю тоді Зоряну. Зоряна буде в лічильній комісії. Лічильна комісія, будь ласка, підійдіть з цієї сторони, щоб ви все бачили. Таку пропозицію прошу проголосувати. Будьте ласка. Лічильна комісія, рахуйте, допомагайте. 38 я нарахував. Зоряна, вийдіть сюди, щоб ви могли нормально рахувати. 38 за, рішення прийнято. Ухвалили обрати членами лічильної комісії, я пам'ятаю, Пей, Сергій Іванович, Готра, Юрій Юрійович і... Готра.
Гудзо, Я готовий. Глюдзо, Ви? Зоряна Петрівна. Треба казати, бо ми не знаємо. Я вам кажу. Слідуюче питання, будь ласка, шановні, можете тихше? Так, прошу винести на слухання щодо внесення в порядок денний питань. Перше. Про затвердження порядку даного та регламенту громадського слухання, про обговорення проекту генерального плану села Коротняни, про обговорення проекту генерального плану села Кінчиш, про обговорення зауважень містобудівної ради до генплану села Коротняни, про обговорення зауважень містобудівної ради до генплану села Кінчиш. Прошу голосувати. Лічильну комісію прошу приступити до підрахунку. Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія працює. А скільки це було обговорення? Ви нас ні, на ознайомлення. Скільки лічильних комісій? Скільки? 40 я. Ви узгоджуєте, будь ласка, між собою. 40 чоловік, правильно? 41, 40, 41. Ухвалили затвердити такий порядок денний громадських слухань. Перше. Про затвердження порядку денного та регламенту громадських слухань. Про обговорення проєкту генерального плану Коротняни. Про обговорення проєкту генерального плану. Дівочки, Там в коридорі. Хто прийшов сплетничати, найде там за двері. Там лавочка є на дворі, свіжий воздух. по обговорення проєкту генерального плану села Кінчиш, про обговорення зауважень містобудівної ради до генплану села Коротняни, про обговорення зауважень містобудівної ради до генплану села Коротняни. Передаю слово головуючій на сьогоднішній громадській слуханні. Слово для обговорення надається архітектору, нашому архітектору. Надаєш Гущина Роману Петровичу. Ознайомлюйтеся. Шановна громада, я хочу про себе розказати, хто я такий. Нема телефона. Розуміли, Що, що має телефон, думаєте? у 2015 році прийшла експертиза районної планіровки Рахівського району. Я був головним- Шановні, будь ласка, давайте слухати. Дуже тяжко розмовляти, було дуже багато. Я був головним архітектором районної планіровки Рахівського району. Що таке районна планіровка? Є, наприклад, схема планування Закарпатської області. Це є планування державного рівня. Планування району це є планування місцевого рівня. Генеральний план села це є планування місцевого рівня. Генеральний план міста Ужгород це є планування місцевого рівня. Я сам зі Львова, у Львівській області ще ніхто не пройшов експертизи планіровки району. Тому що це є важка, ну скажімо, ми проходили тут межеї за межами населених пунктів. Можете розміщувати рекреаційні, туристичні комплекси, заводи, сонячні електростанції, гідроелектростанції. Змінювати межі населених пунктів. Воно розв'язує, скажімо так, воно прискорює їхній інвестиційний розвиток і покращує інвестиційний. Рекомендую послухати. Ви пофоткайте і Я слухайте. маю певний досвід в, скажімо так, містобудівельних питаннях, які на сьогодні час є. Так я вам хочу сказати, що вчора в облраді щодо генерального плану села Кінчиш. Скажіть, будь ласка, немає договору на генеральний план 2015 року, немає завдання, немає державних вимог, а генеральний план затверджений. Якщо немає договору, то як зроблений генеральний план? Як? Що? Так от є люди, а тому що я тільки тепер підняв всі документи. Так? Хто з тим має розбиратися? Я вибачаю, А я секундочку. не У зобов'язаний. нас зараз Значить, доповідає регламент, у я нас є фізична доповідає. особа підприємець. У мене працює 5 людей. Я плачу податки. Я знаходжусь на єдиному податку. Значить, Шановні, генеральний план зроблений в системі АСБІР. Це є державна програма, яка рахує кошторис.
Я не сидів калькулятором, не видумав, що написав. Я поставив параметр. Слухайте, дуже тяжко говорити, коли багато людей говорить. Згідно законодавства, підставою для зміни меж населеного пункту є тільки виключно генеральний план села. Виключно. Попередній генеральний план, який був зроблений з двох креслень, це опорний план і генеральний план, і 9 сторінок записки, не передбачав зміну межі населеного пункту. На сьогодні головна мета, яку поставила сільська рада, змінити межі села Кінчич, щоб всю промзону, яка є по вулицю Болгарську, взяти в межі села Кінчич. Якщо ви на сьогодні маєте бюджет, там, допустимо, 1 мільйон гривень, то той бюджет потроїться. Через те, що там розміщені підприємства, які платять оренду, які платять податки. Я ви попросили не перебувати, шановні, давайте рекламу. Він розказує, ви далі задаєте Все питання. решта це від лукавого. Головне, Я вибачаю, шановні, дотримуйтесь. межа ви межуєте по вулицю обласне управління ДСНС в Ужгороді, а з другого боку Турбогаз відноситься у вас. Роман Петрович, секундочку, я вам рекомендую, ви зараз по генплану. Я займався цим питанням, можу вам оце. На сьогоднішній момент Коротнянська сільська рада не має, Коротнянський генплан давний десь 80-х років, Кінчич повноцінного генплану не було. Що воно нам дає? У нас половина людей живе за межами населеного пункту. Довідки на газ, на це, на то ми не можемо давати, бо вони можуть звертатися в область. Це перше. На сьогоднішній момент весь генплан, мені на чию територію не залізли, погоджений з всіма нашими сусідами. Баранинською сільською радою, Часівською сільською радою, Холмською сільською радою, саме важливе погоджено з містом Ужгородом. З містом Ужгородом давно проходять дискусії, тому що місто Ужгород хотіло повністю промзону від нас забрати. Знайшли певні компроміси, умовно, і домовились по вулиці Болгарській. Вулиця Болгарська відноситься до міста по червону лінію, Турбогаз відноситься до нас. Що воно нам дає? За останній рік ми на свою територію переписали більше 10 підприємців, які працюють на промзоні. Є підприємці, які платять за землю Коротнянській сільській раді, але ми працюємо над тим, щоб вони своє підприємства, товариства, ППшник переписали теж нашу територію. 10 чоловік на сьогоднішній момент вже переписано. Це дає накопичення доходів, бо Коротнянська сільська рада саме більше доходів має з Кінчицької сторони. В Коротнянах декілька підприємців і це, то невеликий бюджет. Це все погоджено, тобто межі погоджені. Зараз ми можемо говорити на чим. Роман Петро, я б вас запропонував згідно доповіді розказати про генеральний план. Поняв. Щоб ви не було у нас цих питань, рекомендую винести на порядок, затвердити регламент доповіді і запитів, і запитань, і щоб було все правильно. Тоді просимо оце от. Доповідь виконавця продовжити генплану. Скільки ми вони тривагають? Ми триваємо 15 годин. Це буде достатньо. 15 хвилин архітектора доповідь по генплану, 5 хвилин це запитання-відповідь. Ні. 5 минут це дуже мало, 5 хвилин. Добре, не на чоловіка. Я вибачаюся, у нас є не на чоловіка. Не на чоловіка на всіх, бо ви розумієте, є оцей час. Стати не обмежено. Ні, не може бути, тому що нам сьогодні треба вести дітей в Чеську Республіку, ваших же дітей, не наших. Будь ласка, скільки? 10 хвилин, 15 достатньо, щоб було оце? Давайте, хто за те, що 15 хвилин доповідь по генплану архітектора і 15 хвилин на питання-відповідь? Прошу проголосувати. Лічильна комісія підрахує. Ну, ви коротко задавайте, не скандальте. Піднімайте вище руки, будь ласка. Шановні, піднімайте руки, хто має право голосувати. Видно вас. Приблизно 40 чоловік. Хто проти? Рахуйте, хто проти. Хто проти, піднімайте, не ставте біля бороди, бо не понятно, чи ви голосуєте. 7 чоловік проти. Хто утримався? Секундочку. Хто утримався? Фіксуйте, будь ласка. Хто утримався? 1 чоловік утримався. Питання зразу, рішення прийнято. Питання зразу. Порядок оце от, порядок. Ми ж не рахуємо, щоб піднімати. Секунду. Регламент на сьогоднішній громадські слухання затверджений.
Питання до людей, які проти. Що вас не влаштувало? Дуже мало часу для обговорення. Це обговорення. Давайте ми попробуємо, якщо щось, ми оце не будемо так казати. Будь ласка, оце поставте зауваження, щоб було в протоколі, що вони їм 15 хвилин мало для запитань. Дякую, внесли протокол. Рухаємося далі. Роман Петро. Говорення Оце. села, який кінчиш, чи поп'яне? Кінчиш. Йдемо по порядку. Оце от. Ще раз, ми проголосували за регламент, прошу дотримуватися. 15 хвилин доповідає. Ви, які є питання, в слідуючий час. І ще дуже. В тестовому режимі. Питання-відповідь, не скандал. Питання-відповідь. Дякую, поїхали. Оце Ви не мотивація. Нормально. Видно, видно. Шановні, все тихонько. Тихо. А цей план вчора де був? Він є вже 35 днів. Ну на чому не було? Я вибачаюся. Згідно закону він висить на офіційному сайті і в сільській раді, хто на цей запит мали час і знайомитися. Оце існуюча Будь межа. ласка, Кого слухайте. ще інтересує? Це існуюча межа Тихо будь. села Кінчиш. Тобто, до сих пір є межа села Кінчиш. Оце за межею села. Оці от житлові будинки знаходяться за межею села Кінчиш. Значить, генеральним планом оця вся житлова забудова тут от зберігається. На тих городах ми плануємо, щоб була житлова забудова. Тобто люди зможуть собі змінити цільове призначення або продати. І ті наступні будуть використовувати як житлову забудову. До того часу, поки ви не зміните, ви маєте у власності город. Генпланом передбачено там житлова забудова. Послухайте, будь ласка, це всіх жителів стосується. Ви хочете, міняєте цільове призначення на житло, хочете, не міняєте. Законодавство не зобов'язує вас поміняти ту територію на житло. Але, ну, і відповідно, можете самі будувати, можете продати. Оці території рожеві, в тому числі і оця, там, де зараз йде спір з базаром, з ринку. Я вибачаюся, роблю уточнення. У нас не йде спір з базаром. Ми не споримо з людьми. Є певні моменти, процедурні моменти. Я вам казав, куди треба звертатися. Ми з вами, я бачу, бо я з вами спорив. Ми з вами не споримо, генеральним шановні. планом, я даю вам слово, і воно буде дотримано, і будете бачити І перед тим. в сільській раді, що оця територія буде як територія громадська, комерційна. Тобто можете вирішувати питання комерції. Стосовно дитячих і спортивних майданчиків, За дорогою. Там на Майдані. значить, вона відгороджена від траси смугою 20 метрів Послухайте, комерції. будь ласка. 20 метрів комерції. Це може бути відповідний, тобто це як екран буде служити. Це розвиток нашої території, це доход. Більше територій, які є в землях власності сільської ради, тут немає. Крім цієї і цієї. Все решта, ну, якби вже надано людям. Оці паї, які є отут, ми пропонуємо, що вони, коли буде знято мораторій на паї, щоб вони були комерційного призначення. Тобто оця траса, це є головна, так би мовити, причина, чому ці території можуть розвиватися комерційно. Бо ті території привабливі через цю трасу М06. І ці території можуть бути комерційні. А вздовж Болгарської, коли зможна буде винести у ті лінії електропередач, оці території будуть також комерційні. Оті люди, що мають на сьогодні тут городи, вони використають, скористаються своїм правом. Їм так, як би мовити, повезло, що вони там мають городи. Можуть продати земельну ділянку під комерцію. Тихо. Так хто яку ціну попросив? Значить, наступне питання. Оці території так само, що виходять на трасу, ми передбачили комерційні. Це може бути супермаркет, це може бути логістика, це може бути гуртовня, це може бути супермаркет будівельних матеріалів, це може бути навіть гуртовий сільськогосподарський. Вони дають на максимальний прибуток, скажімо так, для сільської ради. Максимальний прибуток. Крім оцієї величезної площі, що є промзони, ви маєте ще, як то кажуть, по рахунку, воно використовує те, що рядом є Ужгород, який не має вільних площ.
ви використовуєте це як комерцію, відповідно ми надаємо прибуток. І крім того, ви маєте всю інфраструктуру під рукою. Воно власне. Наступне питання. Значить, Роман Петрович, я ось це зауваження. Я би хотів просто звернути. Дивіться, ми вже то проходили декілька разів. Ми по генплану Кінчиша передбачили максимальну території з подальшої перспективи людей, щоб був розвиток. Друге, багато територій у нас в селі знаходяться під лепами. Є в нас в генплані перша, друга черга, умовно кажучи, де ми пропонуємо електрообленерго занести це по міжнародним стандартам, все в кабелях, по центральним дорогам. Обмеження тоді йде 2 метри. Куча людей, деякі є у вас паї, там це, освобождаються земель, ви можете ними користуватися з іншим світовим. Ми зараз говоримо за наповнення. Далі у нас є 2 архітектурні пам'ятки на території Кінчиша. Одна. Вона знаходиться ззаді, так, щоб всі розуміли, ззаді UPG заправки. Та територія має певні обмеження, це поселення там 9 століття, я точно не пам'ятаю, все можна буде почитати. охороняється держава. Охороняється державою, одна ця територія, де буде обмеження. Всі остальні території, генплан – це межа нашого села, на якому на сьогодні ми не маємо. Всі остальні наповнення, зміни, цільового призначення можна робити через детальні плани. Детальний план – це уточнення певної території. Це даю відповідь для всіх, щоб орієнтувалися. Передбачено і так зроблено, щоб всі люди з часом, ви, ваші діти, могли скористуватися тою територією раціонально. Не буде мені підходити категорія землі, можна все змінити через детальний план. Будь ласка, Роман Петрович. Так само є в Кінчиші цвинтар, він є діючий на сьогодні і він накриває своєю зоною частину житлових кварталів. Це не відповідає сьогоднішнім нормам і відповідно ми запропонували, щоб у вас був цвинтар в Коротнянах, новий цвинтар, біля радіоцентру, де мешканці Кінчиша і мешканці Коротнян можуть хоронити своїх дітей. Це так. Але на сьогодні виходить нова норма, яку пустили в обласній архітектурі на містобудівельній раді, що якщо населений пункт буде забезпечений централізованим водопостачанням, то та зона може бути зменшена до 100 метрів. Що це означає? Законодавець подумав про те, щоб трупний яд не попадав в криниці, є централізований водопровід, тоді ту зону можна зменшити. І якщо буде централізований водопровід, то та зона може бути 100 метрів, може бути і діючий цвинтар. А не захочете тут цвинтар, то у вас буде новий цвинтар біля радіоцентру. Я можу пояснити. Дивіться, щоб жителі радіоцентру, жителі Коротнян не переживали. Чому так? Це державні вимоги. На сьогоднішній момент Кінчиш і кладовище є існуюче, воно з часом закінчиться. У Коротняни є кладовище існуюче, для такої території має бути резервне. Резервне для місцевих жителів. Єдина територія, де максимум на ній обмеження. У радіоцентрі це йде питання коло очисних споруд. Там обмеження на очисні споруди, це єдина територія. Там обмеження на очисні споруди, там обмеження РПЦ, це не Ігор Васильович, це державні норми. Там обмеження РПЦ і ще там одне обмеження, точно не пам'ятаю. І нам рекомендували помістити його туди. Це резервне. Повірте, наших кладбищ ще достатньо, що коротнянських, всіх, щоб ви не переживали, є міста. Прошу продовжувати. Всі достануть свій клаптик землі, не переживайте. Я хочу перейти до... То біля кладбища. Може хтось на городі сказати, я не хочу мати городу. Ми будемо І відповідно маю певну плату від це. Це якщо буде... Я так розумію, ми прийшли до обговорення. Тоді оце пані Вікторія задасть питання і каже, Я задаю питання. Оці території... по одному. Ні, Слухайте, питання в кінці. значить, на тих територіях комерційних вони передбачають як комерційні об'єкти, але в складі їхніх територій розраховуються і розробляються і будуються стоянки. От тут стоянку ми показали, тут може бути тільки виключно стоянка. Це є зона санітарна від цвинтаря 100 метрів. Тому вона тут позначена П. Але
стоянки можуть бути і на тих територіях, і на тих, тобто в складі А торгових якщо нам стоянка, комплексів. якщо в нас не буде там? Поки що є, в кладбищі є територія. Мало Ні, це я маю на розширено, увазі, ми стоянки, так. Я далі продовжую. Так, Потім Почата. відповім на питання. Вибачайте. Значить, всі зауваження містобудівельної ради, які стосувалися другої зони водозабору Минай, які стосувалися автодору стосовно кільцевої розв'язки, які стосувалися обленерго, які стосувалися зауважень департаменту культури щодо їхніх археологічних пам'яток, всі ті зауваження виправлені. І їх доповідали на містобудівельній раді. Я ще раз наголошую на тому, що оця територія буде показана як землі громадської забудови, землі комерційного призначення. Отаким червоним кольором. Не буде тут не показано ніякий стадіон, в експлікації так само не буде ніякого стадіону. Це вже так мовно. Буде загальна територія з У підпунктами. мене просто питання є. Можна? Так, будь ласка. Вчора на облраді сиділа комісія, яка все це чула, бачила. Який був результат вашого кінцевого обговорення? Ми вам підказуємо. Водоканал зробив зауваження, там, де у вас неправильні відстані. Ми виправили. Енергонадзор сказав, що якщо комусь потрібно проводити світло, ну, чи убирати ті стояки, а проводити під землею, то робити за свої кошти. Окей. Все таки було, і поступки за свої робили. Добре, задавайте питання до кінця. Да, да. Хоч там було зроблено дуже багато зауважень. От він, пан архітектор, відповідає на ці зауваження. Да, Будь ласка, по водоканалу. І Всі зони передбачені. Передбачені. Їх також розширили. По всім нормам, на яких на сьогоднішній момент є документи водоканалу. По електронагляду. Да, але генплан – це перспектива. Ми живемо за генпланом 80-го року, розумієте? Це на сьогоднішній момент 38 років. Ті, що були запропоновані з лепами, питання, на сьогоднішній момент це дорогостояще. Ну там друга черга, вона починається через 7 років. Тобто генплан приймається на 20 років. Це на перспективу. На сьогоднішній момент ті кабеля убрати це дуже дорого, чи для нас, чи для них. Але перспективу ми не знаємо, як буде через 7 років. Розумієте, 7 років назад ми не всі телефони мали. Тобто час йде. Ну ми мусимо це планувати. Дякую, продовжуємо. Значить, стосовно ліній санітарної охорони другого поясу водозабору Минай, то, якщо ви бачили на містобудівельній раді, оця лінія отут проходить. Цю лінію ми провели отут, тому що вони нам дали офіційно уточнення стосовно цієї лінії. Так само ми нанесли водогони 10 метрів від водогону, так як вони нам сказали. Тобто ми їм переслали файл, вони це опрацювали, переслали нам назад і ми це показали. Значить, оці зони 30 метрів було зауваження, вони сказали, що має бути не 30, а 50 метрів зона строгої охорони перша зона строгої охорони. А друга зона, вона так і лишається. Тобто, так як вони нам показали, вона так і лишається. Вони просто дали уточнення, що має бути не 30, а 50 метрів. От. Служба автомобільних доріг побачила, що ми от врахували їхню розв'язку. Єдине, що у них от лишається оцей от вузол, вони його погодять. Тобто погодять нашу пропозицію, буде добре. Не погодять, тоді звідси будуть реверсним рухом рухатися на кільце і звідти вже роз'їжджатися в різні сторони. Тобто не будуть... До питань не дійшли зараз. Спортивний майданчик. Оцей пропонують на Покажіть, будь ласка, я... Це ви пропонуєте зробити на... Це ви пропонуєте робити тут спортивний майданчик, так? Чи це запаси сільської ради, так? Це спортивний майданчик, це передбачено. Передбачено. При цьому, дивіться, генплан ділиться на умовно 6 категорій. Г1, Г2, Г3, Г4. Під категорією Г6, наприклад, і Г5 є 10-15 пунктів, що можеш робити. На перспективу. Да, ми вам говоримо про один, наприклад. Да. Це ми зрозуміли. А тепер нас от цікавить... Буде Г6, де буде торгівля, комерція. Вікторія. Ні, я просто про цей спортивний майданчик, що тут є футбольний корт. Безподобно, дуже добре. Але я вчора говорила і сьогодні. Так. Біля траси, 50 метрів від траси ви ставите спортивний майданчик, бігові дорожки. Так.
Ви рахуєте, що Тільки це в Європі спортивні Секунду. майданчики сразу. Секунду, я вибачаюсь, дайте питання. Я Воно- рахую, Так, Для так. автобана, Добре. а нас дорога. якщо там Я вибачаюся по одному. Питання, відповідь було сказано. Чому мішаєте? Секундочку. Будь ласка, кажіть. Я вибачаюсь, дайте Можете чоловіку. будете спорити, або де живете. Там Давай, Віктор. Питання, відповідь. Чого ви Стоп, мішаєте? зупиніться. Зупиніться, будь ласка, задайте питання. Так, я хотіла запитати, чи архітектор, чи якось це можна зробити, щоб це відтягнути від траси, бо там треба зробити, значить, якісь екологічні замірювання, ЦО, що де виглук неправильно. Ну, а тепер не біля Секундочку, Вікторія, я можу відповісти на ваше питання повноцінно. Дві секунди. Давай. Ти мало думаєш. Послухайте, будь Вопрос ласка. по Європі. Значить, всі... Вікторія, давайте по генплану. По Не по генплану, Європі. так відповідайте на питання. Я вибачаюся. Ви не перебивайте мене, Шановні, пожалуйста. ще раз, щоб ви розуміли, ви питання задаєте архітектору, не людям, які оце от. Добре, другий раз і йому скажіть, що нехай не задає. Я всіх прошу, я нікого не ділю. Архітектори задали питання, даємо відповідь. Можно, если делается так, нужно, значит, это отделяется во всей, как Европе, идет защита, щиты стоят. Шумозахист. Шумозахист. Да. Это раз. Во-вторых, все равно в Коротнянах есть бесподобное место, бесподобное, шикарное Тільки ми место. говоримо про Київ. Шикарное место есть для спортивного майданчика, комплекса, все. Считаю, как бизнесмен, эта территория должна быть действительно под коммерцию, не под футбольное Ми їм поле. пишемо, ми ж вам сказали, шановні, И ви чуєте, Г6. под шиши, и чтобы это не только это Та футбольное. де сяти, Я- Секундочку, і Сергій, будь Я ласка. пропозицію кажу, що Так. Вікторія. роздати під підприємську діяльність. Вікторія, ми не роздаємо нічого в даний момент. Ми передбачаємо функціональне використання території. Г6 підходить, вона має підпункту в комерційній діяльності. Я, в принципі, розумію ваше зауваження і, в принципі, можна його врахувати, щоб спортивний комплекс, великий стадіоном, так би мовити, був в тихому місці в Коротнянах. Тут може бути закритого типу спортивні зали, може бути комерційні споруди і тому подібне. Але майданчик, який є земля, ну ніхто не дасть свого городу, наприклад, для спортивного майданчика. От запитайте, ніхто не дасть. Є земля запасу, і от ту землю запасу ми відділили, як би мовити, бачите, комерцію, а тут лишаємо. Ви самі собі протиречите, тому що під стоянку хтось може дати, а під Ще раз. майданчик може Я не вибачаюсь, дати. можна мені втрутитись? стоянка Вікторія, президента ціла... треба Вікторія, ми не віддаємо нікому нічого. Ми маємо, на сьогоднішній момент передбачаємо. Ви кажете, що ви рекомендуєте буде комерція. Ваші слова будуть обов'язково в протоколі, і ми передбачимо там Г6. Що під пунктом, ми тільки що це обговорили, нашого де. Є ще запитання, шановні? Будь ласка, задавайте по одному. Прошу. Ще раз, будь ласка. Ні. Ще питання. У мене є. Будь ласка. Який результат вчора винесла вам Так. комісія, на якій ви... Цей результат ми побачили. Микулін вийшов і сказав, покінчивши це питання закрите, вам заблокували. Я вибачаю. Що ви зараз розказуєте? Ми Я не знаю. мусимо... оце. Микулін сказав мені особисто. Я спитав, який результат? Секунду. Покінчивши закрито. Ви Даю проводите громадське відповідь. слухання. І знову лапшу вішайте мені. Ми- Я сьогодні буду Микуліна. Ми Ви согласні. говорите, що Ми далі мусимо робите? йти по Ви процедурі. людей дурите. Я вибачаю, послухайте, будь ласка. Ми мусимо йти по процедурі, дай громадські слухання. Шановні, Вам дай сказали, громадські не слухання. розглядати. Демон Федорович, ми почули. Не розглядайте. Я Ви вибачаю, розглядаєте. є рішення суда і чого, щоб нам заборонити. Ми мусимо йти по процедурі. А їхній Комісія протокол... вам не дала добро. Дайте відповідь. Вчора чому не показали цей плащ? Шановні громадяни, шановні мешканці, Послухайте, будь ласка. Слухайте, якщо ви хочете ви кусали блохи. мати італійську забастовку, то робіть все отак от по кожній. Так ви готові завтра вийти, що Почати завтра розказувати. трасу перекрити, кінчивши? Та Ви які не да. даєте мені відповідь. Я вам поясню, що генплан не зупинений, генплан продовжується з 15-го року. Але в 15-му році не було завдання на проєктування, не було державних вимог, не було договору.
а його затвердили. Що цей чоловік і не знає, що вчора говорив. А ми зараз йому підготували листа, надамо ці документи. Значить, буде ще третє засідання містобудівельної ради, де містобудівельна рада висловить певні інші моменти. Дякуємо, будь ласка. Бо видали державні вимоги обласне управління архітектури. Треба протягнути це все. Ні, Роман А Петрович. вам треба запороти, щоб сільська рада була гідна, так чи ні? Вона і так бідна. клаптика землі не втратила. Ми не втратимо, ми їх до ворот забираємо. Від ворот. Та земля, яку ви кажете в резерв. Як Куди вона поділися? Ви її завтра везете. Секундочку, дайте читати. Будь ласка. Чеко. Ліцензії є у вас? Так. Так. Сертифікат називається. Вы обязаны проверять то, что вы значит, вы не обязаны Ні, проверять. що значить обов'язано? Я розробляю все згідно державних будівельних прав. То есть вы только пользуетесь тем, что вам предоставляют. Так. Держава, не сільська рада. Мені сільська рада надає вихідні дані. Сільська рада, так? Так, надає, підписує завдання на генеральний план, підписує завдання на цивільну оборону, що не було в попередньому генплані. І так далі. Він не договорив. І ще хто дає вихідні дані? При розробленні генерального плану. Договорить чоловіку, бо він інакше ставить питання. Будь ласка, тихше, шановні. Відповідні служби, які мають дотичність до планування території. ВОДОЗ, облавтодор, обленерго, департамент культури стосовно пам'яток археології, облсес і так далі. Ми віддали запити, Да, всі. ми дали Всі, 15 хто має на запитів, і території. прийшло 15 відповідей. Один простой вот такой момент. Вчера вы указали на территории автора. То ми на це вже відповіли, гаші. Шановні, ну скільки можна? На этот вопрос. Давайте. Ну останнє питання давайте. Указано, на чертеже указано трубопровод, который не существует уже 15 лет. 15 лет. Вы это внесли, Так, не проверили, данные кто-то вам дал. так. И таким же самым образом непонятно, как, на каком основании вам подаются данные, и не зная Відповідаю. их аутентичность, вы их вносите. Відповідаю. Значить, генеральний план, За основу берете. генеральний план робиться на підставі топогеодезичної зйомки. Той, хто робив топогеодезичну зйомку, і коли він її передає, він несе відповідальність за її достовірність. Ви нам підсказали, що там немає тої труби, я відповідно до ваших зауважень повинен сам позвонити геодезисту, вони повинні поїхати, подивитися, що водопровід не діючий, і мені вже передати офіційно уточнену зйомку. Ми обговорюємо зараз, шановні генерали. А крім того, я буду тепер від них вимагати, щоб вони оцю зйомку покінчили, щоб по коритнянах роздрукували, понесли всі служби, водопровід, каналізація, енергетики, зв'язківці і газ. І всі ті служби перевіряють наявність мереж і ставлять свою печатку. Тоді є документ. А я це питання від них не витребував, тому що вони мені розказували, що це все Правда, я сидів, я не Я вибачаюся. Дякуємо, дали відповідь. Будь ласка, ще є. Стоп! Згідно регламенту, шановні, згідно регламенту, у нас є ще час на 2 запитання. Будь ласка, хто хоче? Все, секундочку. Секунду, без учора. Ви жите на нашій території. Ви жите на нашій території. Це не голосування, це обговорення. Секундочку. Ви тільки ж... Це не голосування, це обговорення. Обговорення. Пані Ніна, будь ласка, шановні, 2 запитання, прийдіться хто. От молодий чоловік хоче задати питання, ще хто? Добре, будь ласка. Вчора було задано вам питання, от ви дуже багато казали, що там ви нарушили багато всяких норм. І він вам сказав, що за це, що ви нарушили, у нас можуть лишити ліцензії. Чому ви тепер так оправдовуєтеся, а там нічого слова не сказали замгубернатора? Боявся. Там був приїзд. У нас є... Ігор Васильович, не вам дали питання чоловікові. Будь ласка, хай чоловік дасть відповідь. Чому ви перебиваєте? Шановні, що закрито? Правоохоронні органи, будь ласка, успокойтесь.
заспокойте двох чоловік, ми не можемо громадські слухання проводити. Ми хочемо послухати відповідь від чоловіка. Будь ласка, дайте відповідь. Я вам пояснюю, що Вам я мене питання вчора буде. не мав цієї особливої інформації. Ну для чого ви подаєте план, якщо ви не маєте ніякої інформації? Достовірної, а я не зобов'язаний інформати. У мене є угода, в мене є рішення сільської ради. Що я маю щось витребовувати від сільської ради, копатися у всій історії підногодній старого генплану? Ви ж підписуєтесь по темі генплану. Так під цим генпланом підписується, область підписала. Я вибачаю, даю відповідь. Шановні, людям опять потом втирають. я вибачаюся. Будь ласка, даю відповідь. Еміл Федорович, дадуть слово, будете відкривати. Будь ласка, даю відповідь. Хочете почути відповідь? Не хочемо. Вам не давали питання. Я вибачаюся, при даному генплані архітектор користується, шановні, архітектор користується вихідними даними. На завдання на проєктування підписує, увага, пожарна інспекція, районна адміністрація, обласна адміністрація, пожарники, архітектура, де прописує всі норми. Всі ці, згідно закону, всі ці документи підписані, перевірені. Це було на самому початку. Дали відповідь на питання? Якщо буде подам, тоді це Ні, вчора на мене... Давайте ми йдемо по процедурі. Вчора заступник губернатора просто давив своїм... Я вибачаюся, ви дали відповідь. Хто ще у нас регламент, шановні жителі і присутні, давайте згідно регламенту. Роман Петрович, дякуємо. Будь ласка, послухайте. Не давив, так. Я вибачаюсь, тишина. Будь ласка. Роман Петрович, шановна громада, значить вчора хтось там когось давив чи не давив, в обласній раді засідала досить компетентна комісія. Пан Бадида з самого початку втік. З самого початку. Не було його. Сидів ваш депутат, представник по землі, да? Він все чув. Хто давив чи не давив? Він розказав дуже красиво, що насправді виходить із цього всього. Комісія дорадча засідала, вона не взяла на себе відповідальність прийняти цей генплан, який приподносили вам чи їм, а сьогодні хочуть цю всю відповідальність скинути на вас. Ні. Якщо ви зараз це все... Сидіть, Терпіть, будь ласка. Де наша міліція? Будь ласка, втрутіться. Нам не можна говорити. Ми ваші зауваження. Шановні, Ви внесете, коли я закінчу. Я ж не закінчу. Давайте. Подивіться. Значить, якщо ця відповідальність зняла з себе людина поважна, грамотна, розумна, то на вас, дурнів, можна скинути цю Ви відповідальність. ображаєте наше населення. Будьте Шановні, я прошу, він ображає наше населення місцеве. Це ображаєте ви. Тому це ви ображаєте ви, тому що ви вважаєте, що люди неграмотні і їм можна втюхати те, що не можна було провести вчора. Шановна громада, ми йдемо згідно процедури. Ми ваші слова, Вікторія, ми ваші слова, оце внесемо в протокол. Обов'язково внесемо в протокол. Я вас прошу, не ображати нікого, нема ні дурні, ні Не було ні грама образи. Я ж дав відповідь. Дурні це не образа? Ні, не було. Вважає вас пан Бадида дурнями, бо хоче скинути, слухайте уважно, хоче скинути відповідальність із себе на громаду. Це образа? Так, скаже, це громада зробила, не я за те. У нас по часу закінчилось обговорення про цього Кінчаша. А, вже закінчилося. Мама Бог. Несу Думайте, як голосувати. Що ви що кричите? Ви де живете? Що ви так кричите? Я не живу. Не сваріться, будь ласка. Я в Римі Ви там за гроші заробляєте. Не сваріться. Чуєш? Я 25 років там жию, а ти 6 років. 25 років. Ти поможе. Стоп, секундочку, зупиніться. Бачите, я Шановні, секунду. Я його знаю. Шановні, я прошу увагу. Молодий чоловік. Будь ласка, і до процедури. Ставимо на голосування про затвердження, люди думайте, про затвердження А цього. той такий наглий хлопець, що фінал. Де я жив? А ображати мені не буде. Генерального плану. Будь ласка, тихше, шановні. Ставимо на голосування. Рахуй нормально. Ви уважно, наші громадські слухання є для того, що коли йде планування території на місцевому рівні,
ви могли подати свої пропозиції, свої побажання, так як зараз подали, для того, щоб це врахувати, скоригувати і далі рухатися. Ви, якщо хочете, щоб ви рухались і забирали, поки є можливість, ту промзону до себе в Кінчиш, голосуйте. Якщо не хочете розвитку, не голосуйте. Ваше питання. Моє питання – зробити згідно державних будівельних норм. А то, що вчора мені Зупиніться, не закидали... треба про вчора говорити, ми все знаємо. Дивіться, шановна громада, на сьогоднішній момент, згідно закону України, згідно об'яви в газеті, зауваження, ні одного зауваження в сільську раду не прийшло згідно генерального плану села Кінчиш. Довго це на електронну почту або офіційне звернення. Будь ласка, я вибачаюся, це має бути в протоколі. Прошу вас голосувати за перспективу генеральний план села Кінчиш. Прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія. Не тисніть на людей, будь ласка. Прошу вас голосувати за оце. Піднімайте руки. Чого треба піднімати руки? Що це таке? Шановна міліція, дайте мені вести нормально. Просто, я не маю здоров'я. Чого ви кричите? Лічильна комісія, рахуйте, будь ласка. Діло в тому є, ми Піднімайте руки, Чого піднімаєте? Хто підняв, той хай піднімає. Лічильна комісія голосує, не голосуйте. Рахуйте, тихо. Лічильна комісія, будь ласка, підрахуйте голоса. Знімайте руки, пускайте. Хай його ті чиновники голосують. Ще його прихвостні. 17 чоловік. Має бути 51. 25. То що ти не І ще раз рахуйте. 25 чоловік вийдуть посередині буде. 22. 17 чоловік. Хто такого голосує? Так. Хто Ще раз, секундочку. Ще раз підніміть. Не, ще голосувати досить. Будь ласка, підніміть всі руки, хто голосує. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це не ви лічильна комісія, шановні, відійдіть, будь ласка, у себе. А тепер ті, хто живе в місті Кінчиш, в селі Кінчиш. Підніміть руки. Стоп, секундочку, давайте не так. А я чого Скільки? Хорошо, я вибачаюся, хто проти? Шановні, хто проти? Будь ласка, підніміть руку, лічильна комісія, будь ласка, порахуйте, хто проти. Підніміть руки, хто проти. Підніміть руки, хто проти. Ні, ну ви оце от, ви жителі села. Я за себе Ви не жителі. Ні, ви за себе будьте добрі, а за своє друге я. А, жителі, так. Будь ласка, підрахуйте. Підніми руку вище. Скільки ви? Лічильна комісія мене. 12. Запишіть, будь ласка. Хто утримався? Хто утримався, будь ласка? 1, 2. 3. Скільки? Рахуйте. 3 утрималися. Добре, фіксуємо. 4. Дивіться, 12 плюс 18 це 30, а перед тим 40 наразі. Секундочку. Я питання. Я вибачаюся. Це Дивіться. Ні, затвердження. Я вибачаюся. Дивіться, йдемо далі. На сьогоднішній момент. Чому не рахуєте? Яку пизду? Секунду, у нас є лічильна комісія. А кому ти даєш повноваження? Ви Як ви говорите. говорите з ним? Тихо. 17. Переходимо до іншого питання. Слідуюче питання це генеральний план села Коритняни. Прошу показати, доповісти. Де? Можна без голосування за. 15 хвилин доповідає згідно регламенту, будь ласка.